улюблене гасло місцевих чиновників «Тернопіль – місто для життя» з приходом до влади кожної нової каденції продовжує втрачати свою актуальність. Насамперед, через прийняття не завжди продуманих рішень. З року в рік набирає обертів проблема знищення газонів, дерев, інших зелених насаджень під будівництво або ж під встановлення торгових павільйонів. Як не прикро, все це відбувається під так званим патронатом міської ради. Виявляється, все дуже просто. Ласі до наживи підприємливі особи звертаються до ділових людей самоврядного органу, а ті, у свою чергу, погоджують бажане місце під житлову або комерційну забудову. Не гребують нічим. Під знос іде все, що трапляється на шляху до омріяних статків. Далеко ходити не треба. Візитна картка нашого міста – залізничний вокзал. Донедавна біля зупинки громадського транспорту знаходився газон – єдиний зелений острівець у межах суцільної забудови привокзальної площі. Натомість, аби окультурити територію, висадити квіти та облаштувати лавочки для тих, хто очікує на громадський транспорт, тут вирішили звести черговий генделик. А й справді, що важить комфорт тернополян порівняно зі стабільним джерелом прибутків? Утім, привокзальна площа – лише крапля у морі проблем, що супроводжується стрімким обмілінням екологічної скарбниці Тернополя. За свідченнями екологів та науковців, через так зване будівельне засилля ми щодалі, то більше зелених зон втрачаємо. Ми фіксуємо досить багато і серйозних фактів порушень. Так, інспекцію за 9 місяців цього року зафіксовано близько 50 порушень в галузі охорони зелених насаджень. Ми їх встановлюємо у порядку планових та позапланових заходів, перевірки оперативної інформації. Дуже багато до нас звертається і громадськість, і громадські організації, і громадяни, яких непокоїть ситуація із зеленими насадженнями. Дивує і обурює той факт, що маючи і законодавчу базу, і маючи компетентні органи, які займаються цим питанням в межах своїх повноважень, можуть в законодавчому полі врегулювати питання і рубки на будівельному майданчику, і рубки на прибудинкових територіях, і рубки вздовж доріг, тротуарів і в парках. Може врегулювати, але і громадяни, і фізичні особи-підприємці, і юридичні особи зачасту не йдуть по тому законному шляху. З початку цього року Держекоінспекцією притягнуто до відповідальності 29 громадян, суб'єктів господарювання та посадовців Тернопільської міської ради за порушення у сфері охорони зелених насаджень. Нараховано близько більше 8 тисяч гривень штрафів, які практично станом на сьогоднішній день сплачені. Крім того, обраховано близько 40 тисяч збитків, із яких 34 тисячі на сьогоднішній день відшкодовано. 14 матеріалів з ознаками кримінальних порушень та невстановлених осіб, які чинили ці самовільні порубки, передано до правоохоронних органів, і вони і чекаємо від них результатів слідчих дій по встановленню осіб. Потім буде продовження, потім будуть обраховані збитки і до винних будуть пред'явлені відповідні претензії. За словами екоінспектора, зелені насадження знищують усі, кому заманеться, не відшкодовуючи при цьому її відновної вартості. Є такі випадки, де 20 дерев зрізано, де 25, там, де не сплачена відновна вартість, там, де без ордера, десь у дворах комусь там затіняє біля під'їздів. Як правило, передбаченим законодавством так зване відшкодування відновної вартості, за рахунок якої повинні проводитися компенсаційні висадження. Тобто там, де дерево зрубалося, там треба посадити два, як мінімум ми рахуємо, через те, що тенденція містобудування в містах наших, і в тому числі в обласному центрі, яка і концепція, і тенденція будівництва за рахунок ущільнення існуючої забудови,
за рахунок зелених насаджень, то вона не задовольняє нікого, ні контролюючі органи, ні громадськість, ні громадян. Свого часу Тернопіль входив до списку найзеленіших міст України. Однак сьогодні ситуація кардинально змінилася. Станом попередньо на 2014 рік останні обрахунки, які ми проводили, якщо в метрах квадратних, то приблизно на одного мешканця припадає від 12 до 15 метрів квадратних зелених насаджень. Це включаючи і газони, і чагарникову рослинність, і так далі. Деревних насаджень, звичайно, менше. Але проблема міста Тернополя в тому, що якщо, наприклад, норма для всього міста Тернополя виконана загалом, але ж в одному мікрорайоні чи в одній частині, де є парки, великі зони, це буде перевищення, а в іншій частині, де переважно нові забудови, взагалі зелених насаджень немає. Добре, а ви порівнювали ось кількість зелених насаджень на одного мешканця з попередніми роками? З попередніми роками порівнювали з 1994 року по 2014 рік. Тенденція спостерігається, якщо брати загалом кількість зелених насаджень, вона зростала. Але зростала за рахунок того, що місто Тернопіль розширювалося в ширину. Але в зв'язку з тим, що росла кількість населення, то відповідно на одного мешканця кількість зелених насаджень скорочувалася. Порівняно з 90-ми роками, приблизно в половину. Якщо в 94-му році було 34 квадратних метри на особу, то в 2014-му це близько 17-15 метрів. Як стверджують фахівці, аби з'ясувати реальний стан екологічного фонду міста, необхідно провести інвентаризацію зелених насаджень. Востаннє її робили у 1985-му. Хоча, згідно з чинним законодавством, цю процедуру повинні виконувати кожні 10 років. Має бути проведена інвентаризація та паспортизація зелених насаджень для того, щоб ми знали, на чому ми стоїмо. Тобто є стільки-то парків, є стільки-то скверів, фактично можна порахувати всі дерева. Звичайно, що це немаловартісна робота, але її треба в будь-якому випадку робити. І органи місцевого самоврядування, і балансоутримувачі просто зобов'язані це робити. Складається враження, що облік зелених насаджень комусь не на руку. Та, як мовиться, шила у мішку не сховаєш. Зелені зони тануть на очах. Житлові будинки, розважальні заклади, торгові точки виростають на територіях парків, скверів і навіть заповідних зон. Паркові зони Тернополя в останні роки серйозно постраждали. І ви, мабуть, також знаєте, що від паркових зон втрачено десь близько 25 гектарів площ. Ці площі виділені під різні форми забудови. Коли ми будемо йти шляхом урбанізації і паркових зон, то ми парки перетворимо на звичайнісінькі квартали міста. Звичайно, там буде мінімум зелені, там буде мінімум деревної і чагарникової рослинності, яка є сприятливою для перебування в цих парках. Тому таким шляхом, мені здається, ми далеко не зайдемо. На переконання науковців, Тернопільська міська рада повинна негайно переглянути свої підходи до питань забудови паркових зон. Адже саме вона несе відповідальність за прийняття необдуманих рішень. Відповідальними є вся громада міста. Відповідальні ті, що мовчать, відповідальні ті, що нічим не цікавляться, відповідальні ті, що приймають рішення незаконні, відповідальні кругом і всі. Але нам від цього не легше, тому що нам треба шукати все ж таки вихід із положення. Заборонити будь-яке будівництво в парку, тому що що таке будівництво? Будівництво – це руйнування території на якийсь певний період. Ми побачили, що в парку Топільче з'явилися житлові будинки. В парку Відродження з'явилися житлові будинки. Я кажу, то вже не в парку, ми цю територію від парку відділили, але лише ви її забрали у парк. На основі чого? Хтось колись відділяв цю територію під паркові зони, а тепер ми діємо зворотним чином. Фахівці лабораторії моделювання еколого-географічних систем Тернопільського національного педагогічного університету розробили проект екологічної мережі Тернополя, який передбачає збереження та примноження зелених насаджень.
Однак стверджують, що його реалізація неможлива без сприяння органів місцевого самоврядування. Якщо ми створили проект екомережі, давайте ми цю екомережу, вона затверджена сесією міської ради, давайте ми вже будемо її використовувати як природоохоронну систему міста Тернополя і не руйнувати, і не чіпати. От ви задали питання, що в межах регіонального парку появилися якісь будівлі. Ви знаєте, мене це теж зацікавило. Я так прикинув, що там вже є десь близько 6 будинків, які фактично побудовані чуть не на воді. Це називається в прибережній смузі, де категорично забудова заборонена. Тобто я не знаю, хто давав дозволи, коли давалися дозволи, але на сьогоднішній день там живуть люди. Чимало порушень у сфері екологічного законодавства фіксують у Тернополі представники обласної державної екологічної інспекції. Планою перевіркою Тернопільської міської ради по вулиці Текстильна, 22, встановлено факт незаконного видалення зелених насаджень на суму шкоди 28 тисяч 619 гривень. Матеріали справи направлено на Тернопільське відділення поліції для встановлення осіб-порушників. Крім того, в Тернополі по проспекту Степана Бендери встановлено біля магазину «Східний» ЛТД на території встановлено факт незаконного видалення зелених насаджень газону, звичайно, на суму шкоди 860 гривень. Вздовж вулиці Шептицького з правого боку напроти базару встановлені малі архітектурні форми, кіоски прямо на газон. От це є, у них там відповідний дозвіл на розміщення, ми вважаємо, що це є знищення газону, ми обрахували ці збитки, притягнули до відповідальності фізичну особу підприємців, які там встановили, обрахували збитки і штраф відшкодовані станом на сьогоднішній день. Виданий припис щодо ліквідації цього порушення. Ну і таких от випадків є немало. Нещодавно випадок масового і незаконного знищення зелених насаджень зафіксували біля котеджів на вулиці Слівенській громадські активісти. Подзвонили сусіди з цього будинку, Слівенська, 11, і попросили допомогти розібрати, що протягом дня різали дерева. Але ж, на жаль, це було вже наприкінці, коли робота була, ця чорна робота була завершена. Коли ми прийшли, значить, зафіксували дві машини, які забрали останнє дерево і уїхали. Одна машина була завантажена, яка швидко уїхала після того, як їх сфотографували, а друга машина була просто для людей, для робочих. А ви поцікавилися, хто вони? Вони сказали, що ми просто робочі, не сказали, хто, звичайно, в таких випадках. Нам сказали, ми спіляли, зробили роботу. І все. Тут якраз був обідній час, працівники, які різали ці дерева, вони сиділи біля стежки і обідали. Спитали в них, чи вони мають якісь дозволи, вони сказали, що в них все є, але старший відсутній. І поїхав на обід, вони нічого не знають, їм сказали робити, вони це роблять. Сказали, що все, що екологічна інспекція, все погодили. Але це були тільки слова, ніяких документів вони не показали, ми нічого не бачили. Тут багато дерев було зрізано, коли будувався оцей котеджне містечко. На місце події викликали представників міської ради та Держекоінспекції. Екологи кажуть, що забудовники хотіли зрізати дерева ще тоді, коли будували котеджі, але дозволу не отримали. Тепер хтось зробив це самовільно, без будь-яких погоджень. Цей факт ми вже разом з міською радою на слідуючий день задокументували, відібрали від них пояснення, що дійсно на ці дерева не давався дозвіл на їхню зрізку. Зрізано така смужечка. 29 дерев породи клен. Цей факт ми вже разом з міською радою на слідуючий день задокументували, відібрали від них пояснення, що дійсно на ці дерева не давався дозвіл на їхню зрізку. І сформували матеріали для органів поліції, нарахували збитки на суму 37,5 тисяч гривень і направили їх в порядку частини першої статті 214 Кримінально-процесуального кодексу, направили до Тернопільського відділу поліції для того, щоб вони зареєстрували його в єдиному реєстрі досудових розслідувань, прийняли рішення і встановили порушника. У міській раді підтвердили, що дозволу на знесення зелених насаджень не давали, однак коментувати ситуацію на камеру відмовилися. Аби з'ясувати, на якому етапі знаходиться розслідування інциденту,
Ми звернулися до правоохоронців. Вдалося встановити, що дійсно два автомобілі – це ГАЗ-53 і ГАЗ-66, які належать обласному РЕМу. З місця події вивозили ці зрізані дерева. Значить, на сьогоднішній день поліцейські дали запит в цю організацію для того, аби вони підтвердили, що це дійсно їхні машини і що, власне, вони вирізали ці дерева і вивозили. На сьогоднішній день ще відповіді від цієї структури у нас немає. Коли буде з'ясовано, власне, чи це вони робили на прохання міської ради, чи це на прохання жителів, користуючись цим дозволом. Коли ми це з'ясуємо, тоді буде відповідно прийнято рішення, чи вносити дану інформацію в єдиний реєстр досудових розслідувань, чи вона, ця справа буде закрита. Як могли зрізати стільки дерев без дозволу, не піддається жодному поясненню. Хоча громадськість має з цього приводу свою думку. Це наслідок таких дій нашого міського голови, коли не цінується наше довкілля, коли видаляється десятки гектар зелених насаджень і кожен робить все, що хоче. Такі випадки є не поодинокими в місті Тернополі. Проблема дефіциту зелених насаджень притаманна і іншим містам нашої області, а в Тернополі це є вкрай болюча проблема, оскільки зелені насадження функціонують, виконують важливі функції, забезпечують екологічну безпеку міста. Ось що розповіли нам мешканці будинку на вулиці Слівенській, 11. Ми протягом останніх 2 років знаходимося в дуже важкій ситуації. Я би навіть сказала, як на полі бою. Тому що щоранку мешканці нашого будинку перевіряють, чи не почалося будівництво під його стінами. Справа в тім, що 2 роки тому назад, в 2015 році, на сесії міської ради було передано в оренду нашу прибудинкову територію. Зелену зону, де ростуть 40-річні дерева, берези, горіхи, кущі, відвели під забудову. Казали, що генделик чи якась там комерційна будова, ну, грубо кажучи, генделик – це такий якийсь бар. Це нас дуже сильно викликало спротив всіх мешканців. Ми не хочемо, щоб в нашій зеленій зоні будувалися будь-які споруди. Це є наші легені, це є здоров'я наших дітей, це є краса, врешті-решт. А будинки нехай будують і магазини, і кіоски, будують на призначених для цього територіях, які не заважають мешканцям. Справа в тім, що забудова була запланована безпосередньо під стінами нашого будинку за 2,5 метри з порушенням всіх норм будівельних. Коли ми викликали поліцію, представників МЧС, керівництво під'їхало, представники екологічної інспекції, всі були шоковані таким рішенням. Тому що це порушення всіх норм абсолютно. Тут проходять червоні лінії, які взагалі забороняють будь-яке будівництво. Для мешканців створюється погіршення умов. Все це проходить нишком-тишком, тихесенько, щоб люди не були на роботі. Щоб мімо побачив, що люди якісь заміри роблять. Підійшов до них, запитався, в чому проблема. Вони кажуть, що ми тут розміряємо забудову, має якесь бути. Я кажу, то тут вроді би вирішили, що забудови не має бути. Він каже, ми нічого не знаємо, наша робота маленька, ми маємо зробити це і в своєму напрямку працювали. Потім підняли мешканців і всі збіглися, вони зразу зібралися і втекли. Бо зрозуміли, що тут так просто не буде. Аби домогтися скасування рішення, люди неодноразово зверталися до міської ради. Викладали електронну петицію на офіційному сайті самоврядного органу. Виступали на сесії перед депутатами, апелювали безпосередньо до міського голови. А натомість відповідь була дуже така розмита. Ми розглянемо це питання, ми врахуємо ваші інтереси, ми подумаємо. І це триває вже 2 роки. Сергій Віталійович особисто був в нашому дворі, бачив ситуацію. Мешканці всі вийшли разом і сказали, що ми не допустимо будівництва. Ми просимо міську раду відмінити це рішення. Тож наразі тернополяни залишаються сам на сам зі своїми проблемами та знахабнілими ділками. Ми мали таку ситуацію, коли працювали отут на нашій прибудинковій території, на клумбі. Під'їхали забудовники, і це вже було неодноразово, до речі, які в грубій формі сказали нам, що це їхня земля, і тут вони будуть робити, що їм завгодно. Розклали свої
інструменти, обвели територію, під яку зайшли навіть дерева, оці от берези і горіх великий, просто от вирубали кущі нахабно. Фактично це вже був такий силовий спротив навіть почався. Тому що було таких молодиків, чоловік з 10, які на нас з матюками в нецензурній формі нас проганяли. Казали, наша земля, заберіться звідти зі своїми квітами. Вони нікому тут не потрібні. Ми тут будемо будувати, що ми захочемо. І це вже було тричі. Ми тричі викликали поліцію і приїжджали от наряди. Навіть такий був ситуація, що було два наряди поліції одночасно, для того, щоб захистити мешканців від силового такого від насилля з боку цих от представників забудовника. І зараз знаходиться в поліції заява чергова, в прокуратурі, про те, що ми вважаємо незаконними ці дії і просимо розібратися силові органи в цій ситуації. Ми ще раз звертаємося до міської ради. Пане Сергій Віталійович, будь ласка, допоможіть нам в цій ситуації наші права відстояти і зберегти нашу зелену зону для наших мешканців. Тернополяни вболівають за кожну зелену зону, яка поки що залишається вільною від забудови, намагаючись не допустити поширення екологічного геноциду. Ще трошки ми тут одні були навколо стояти, ні будинки зелені взагалі не були. Тернопіль колись рахувалося зелене місто, а тут починаємо рахувати будинки через кожних 10 метрів і якісь будки ставлять. Те, що ми бачимо, це санітарна захисна зона для двох вулиць – Лесі Українки і той вулиці. Вона виконує дуже важливу функцію, буде дуже великий машинопотік, вихлопні гази, шум, пил і таке інше. Була неодноразова розмова з нашим мером, паном Наделом, о тому, що тут буде сквер. Але ж, як ми побачили за рік, ніяких змін не відбулося. Ділянка фактично залишається кинутою, тому що юридично вона ще знаходиться в оренді Лила Василя Йосиповича, своє слово пан Надал не дотримався, тому що він мав виділити пану Лилові ревнесинну земельну ділянку. Він того не зробив. Вона вся позаростала, ніхто за неї не слідкує. Але ж я хочу сказати, що оце приклад, коли міська рада може повести себе гідно і зробити тут сквер. Цього вимагають мешканці сусідніх будинків. Пан Надал до тих речей щось не дослуховується. І дуже прикро, що є можливість втрати і цієї зеленої зони. Ми прийшли забудовники і показали ті документи і сказали, що тут буде будуватися високий будинок. Зрізалися дерева, кущі. І велика площа стала голою. Ми хочемо бачити тут зелену зону, щоб можна було прогулятися, щоб була зона відпочинку, щоб діти могли. Поки що ця територія запущена, нічого не робиться. Ця зелена ділянка, в якій ми знаходимося, це є чудо природи, яке не в кожному місті є в таких великих площах, і місцевим мешканцям можна тільки позаздрити. Але ж якщо ми йдемо до Європейського Союзу і наслідуємо європейську практику, варто було би тут гарно укультурити, створити місце відпочинку для тих же мешканців цих будинків і використовувати цю земельну ділянку за призначенням історичним, адже ці дерева тут ростуть вже не рік і не два, а, напевно, декілька десятків років. І я думаю, що будь-кому з сусідніх будинків людей було би просто обідно, якщо б тут був багатоповерховий будинок і навіть була просто закинута така земельна ділянка. Тому я вважаю, що варто задуматися над збереженням, як мінімум, цієї ділянки, відновленням, створенням якихось клумб, висадкою унікальних дерев і розвитком взагалі зеленого господарства нашого міста, оскільки дефіцит зелених насаджень відображається і на стані здоров'я людей, і на психологічному комфорті наших мешканців. Екологи закликають чиновників до неухильного дотримання вимог екологічного законодавства при прийнятті рішень, що стосуються будівництва. Всі дерева, які знаходяться в межах населеного пункту, вони відносяться до категорії зелених насаджень в межах населеного пункту. І порядок їх є визначений. Звертається до
управління житло-комунального господарства Тернопільської міської ради запрошують нашого інспектора для того, щоб так само оцінив, пишуть акт обстеження. Якщо погоджують ці дерева, дивляться, чи є причини для того, щоб їх зрізати, наш інспектор розписується. Після цього Тернопільською міською радою видається ордер на їх знесення. Ордер – це документ дозвільний. Ордер, дозвіл, як його захочете назвати. І цей документ вже дає право тоді зрізати. Звертаюся і до органів місцевого самоврядування, до органів державної влади, які наділені у відповідності до чинного законодавства повноваженнями в галузі охорони зелених насаджень, виконувати свої повноваження справно. Ми, як екологи, вважаємо, що недостатньо проводяться компенсаційні висадження станом на сьогоднішній день, і кошти, які отримує міська рада від відновної вартості за видалення зелених насаджень у зв'язку з будівництвом об'єктів соціальної сфери, житлової забудови, повинні сповна використовуватися на зелене будівництво. Сподіваємося, що здоровий глузд візьме гору, і місцеві владоможці таки дослухаються до голосу громади та докладуть зусиль до збереження зеленої скарбниці Тернополя. Іншого виходу у них немає, адже громадськість налаштована рішуче. Мешканці нашого будинку чужого не хочуть, але свого не віддадуть.